От ми маємо 19.00, центральна частина міста Золочева, пусто, можна сказати, порівняно з тим, що було сьогодні зранку, в суботу, ну, як кажуть, базарний день. В Золочеві є дві традиції: в суботу піти на базар і в неділю до церкви. Людей практично немає. Їсть. Ще біля міської ради. Знову ж таки ми бачимо мало, що люди. Де, не де. Все завмерло. Дякую.